До дітей з інвалідністю, що навчаються у початковій школі «Дзвіночок», прийшли старшокласниці з Новгородської гімназії імені Ушинського. Дівчата вчитимуть хлопців куховарити. Ми дуже часто ходимо до дітей з інклюзією, ми влітку до них приїжджали. Вони дуже веселі, сонячні діти. І ми вирішили їх навчити саме куховарству, тому що вони мають розвиватися в різних галузях. В школі навчається 14 дітей з інвалідністю, каже психологиня Наталія Полюшко. Для них обладнали окрему кімнату з необхідними меблями та кухонним приладдям. Зараз в ній діти готуватимуть. Для чого нам треба вчитися робити піцу? Хто знає? А якщо ми будемо готувати, то дуже добре, то вийде вкуснятина. А якщо плохо, то буде взагалі як курка-лапа. Хлопці починають готувати. Дівчата дають поради, допомагають. Таких дітей не треба відокремлювати від інших. Навпаки, вони повинні активно брати участь у житті школи, каже вчителька інклюзивного класу Тетяна Товстиженко. Дитину треба з будь-якою проблемою залучати до повсякденного активного життя. Тоді з часом це межа між особливістю і звичайністю, вона зітреться і ніхто на неї не буде звертати уваги. Приготування піц йде до завершення. Загалом їх вийшло 11. Дівчата несуть їх на шкільну кухню випікатися. Поки піци випікаються, діти вчаться готувати фруктові салати. Хлопці поділилися по двоє і обрали, як виглядатиме їхній салат. У одних – це пальма, у інших – їжачок. Мені будуть зробити фруктові салати. А що у тебе вийшло? Покажи нам. Пальма. Роман та Пеха також зробив салат з бананів, ківі та винограду. Спочатку переймався, чи все у нього вийде, розповідає його мати Валентина. Ну, йому дуже цікаво, але, по-перше, він як боїться, тому що поганий зір, боїться то пальчика. Це от питав, каже, мама, мені там чи розкажуть, чи ні. Каже, звісно, розкажуть, не бійся. Ну, тобто він хотів, тому що на такі заходи ми рідко ходимо. На завершення – спільне смакування приготованого. Пригощайтеся, а то вам у школі не казати, чи смачно, чи не смачно. Акцію в початковій школі провели в рамках соціального проєкту «Щастя дітям», розповідає організаторка Вікторія Силенок. Торік старшокласники Новгородсіверської державної гімназії імені Костянтина Ушинського провели для дітей з інвалідністю концерт. Зараз вчать справам, які знадобляться дітям у житті. Учні 10 класів роблять такі, знаєте, міні-проекти, організовують заходи для діток з особливими потребами. Це важливо як і для наших учнів нашої гімназії, так і важливо для цих діток, тому що це соціалізація і з однієї, і з іншої сторони. Наталія Скляренко, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.